бував у бувальцях Київський центральний стадіон, але такого він ще не бачив. Грають чемпіони «Срібний призер» – торпедівці Москви і динамівці Києва. Атакують кияни. Але м'яч не йде. Гол! Це зробив Василь Турянчик. Анатолій Бишевець подвоює рахунок. Спроби торпедівців відігратися залишаються марними. Навіть Едуард Стрільцов нічого не може вдіяти. Два-нуль. Так і закінчився цей поєдинок.